Я не політик, я просто з народу. Борюся віршами за правду і свободу. Так про себе казав український військовий та поет Назар Мелікгулиєв. Поезію почав писати в 6 років. Першу збірку видав у 2011 році, другу – у 2021-му, розповідає дружина загиблого бійця Галина Шупер. Вона об'єднала дві збірки чоловіка в одну під назвою «Критик народу» або «Вірші мого дитинства». Її презентували в обласній науковій бібліотеці. Це патріотична лірика, каже Галина Шупер. Він дуже, тут дуже багато цікавих таких віршів, пророчих саме. Тобто він був людиною з великим світоглядом. І ось війна, на жаль, вносить свої корективи. На жаль, чоловік мій загинув, і це його була мрія зробити презентацію своїх книг для того, щоб їх люди читали, щоб читали і дивилися в майбутнє. До друку збірку готували впродовж року, розповідає Галина Шупер. Її видали тиражем 500 примірників. Крім поезії, тут також фотографії бойового побратима Назара Юрія Костини та малюнки українського блогера під псевдонімом «Свідомий Бро». Презентували збірку під час проєкту «Із болем в серці», розповідає його керівниця, волонтерка Ірина Сказків. Його рядки. Синьо-жовтим прапором пишаюся, гордо тризуб на грудях я ношу. Суверенну державу, Україну свою, покохати всім серцем я прошу. Відважний. Я смерті не боюся, написав він. Закликав у своїх творах до єднання, задавався питаннями, чому такий жорстокий, несправедливий світ і що має робити кожен, щоб світ змінювався на краще. Назар Мелікгулиєв був на фронті з 2014 року. Загинув 22 червня цього року під час виконання бойового завдання на Луганщині. У загиблого був позивний поет, розповідає бойовий побратим Назара Іван Ожуганич. Вони разом служили в 44-й артилерійській бригаді. Після цього підтримували зв'язок. Останній раз, каже військовий, з Назаром спілкувалися за місяць до його загибелі. Він був дуже чуйною, порядною людиною, світлою. Головне, що перше кидалося в очі, він завжди був талановитий, він скрізь знаходив плюси і їх записував, там, де всі інші просто бачать мінус. Він бачив плюс, записував, робив собі якісь нотатки. Дуже важливо, щоб його пам'ятали, щоб його творчість не вмирала, бо коли його творчість буде жити, отже, буде жити він. Вірші Назара Мелікгулиєва декламували учасники театральної студії «Дивосвіт» з Козови, адже саме в цьому селищі разом з дружиною жив боєць. Виконав пісню харківський бард Ігор Березюк. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.